Туреччина стала не тільки популярним місцем відпочинку, але й лікування для тих, у кого випадає волосся. Чоловіки, які страждають від облысіння, можуть обрати одну із 300 клінік Стамбула, що пропонують професійні послуги за доступною ціною. Хто їде за новою чуприною, знають наші кореспонденти. Їх важко не помітити. У туристичних районах Стамбула всюди можна побачити чоловіків у банданах або з червоними головами. Це означає, що вони щойно вийшли із клініки з відновлення волосся. Бізнес із нарощення волосяних імплантатів переживає справжній бум. Чимало клієнтів приїздять сюди з багатих арабських країн. Я вирішив зробити операцію, бо дуже швидко полисів, а волосся, яке лишилося, стало тонким і теж, мабуть, скоро випаде. Сучасні процедури з відновлення чуприни тривають відносно недовго – 6-8 годин. За день кожен із салонів встигає прийняти по 30 клієнтів. Кожну окрему волосину висадять туди, куди забажає сам клієнт. Клініки ростуть як гриби після дощу і через велику конкуренцію за свої послуги беруть досить низьку платню – в середньому 1200 євро. Звісно, такі ціни заманюють відвідувачів, але це не означає, що ми пропонуємо послуги низької якості. У нас дуже розвинена косметична індустрія та пластична хірургія. У Туреччині можна зробити те ж саме, що й у Європі, тільки за чверть вартості. Поки медичний туризм процвітає, загальна економічна ситуація в Туреччині не надто сприяє притоку інвестицій. Та й щодо безпеки чимало питань. Від минулого року кількість клієнтів із-за кордону зросла лише на 5%, але загалом туристів, які приїздять на відпочинок, значно поменшало. Згідно зі статистикою, 60 тисяч пацієнтів з-за кордону стали щасливими власниками природних перук. Добра репутація продовжує приваблювати нових, поки що лисих клієнтів. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер.